склад моєї делегації мав зустрічі, переговори і з нашими американськими партнерами, французькими партнерами, з турецькими партнерами. Ми готуємося до візиту президента Ердогана в Київ, який має відбутися 20 березня. Ми провели переговори з виробниками Об'єднаних Арабських Еміратів і країн Близького Сходу. Проведені дуже ефективні переговори з нашими британськими партнерами. Я думаю, що графік був, по-перше, запланований, по-друге, дуже ефективний.